Ха-ха, тобі ніхто не допоможе. Лізь на в шапку. О, ні, невдаха. Цей коридор замалий для нас трьох. Аго, припиніть. Ага, мрій. Що це було? Зараз отримаєш в мене. Не може бути. Хто це зробив? Загрозу знищено. Вмикаю режим турелі. А, у коледжі новий булер! Привіт, я стежила за тобою. Тепер я доглядатиму тебе офіційно. Ура! У мене нова мама! Не тільки мама, а ще й дім. Розташовуйся. О, такої! У тебе так крутезно! Звідки в тебе це все? Не можу повірити, що це насправді! Зупинися. Треба тебе просканувати. Результат невтішний. Доведеться тебе перепрошити. І я маю оновлення для тебе. Ну, ми приміряємо. Трум-трік! То як тобі? Ура! Я ж викопана ти! Тільки щось заважає. Ну, ми допоможу. Оу, моя перша відеокарта. Тобі вона не знадобиться. Ой, так свербить обличчя! Проводжу аналіз. Зум. Меган молодша. Причина сверблячки – чорні цятки. Ото вже ці люди. Без роботів і крему як би ви жили? Це алоє гель. Він повинен позбавити тебе сверблячки. Була би ти роботом, як я, пішли би на рихтування. Але поки ти людина, скористайся цим. А вже ж, Меган. Тільки не рухайся. Є. Здається, працює. Ну, ми приберемо це. Як лоскітно. Зате більше не свербить. Дякую, Меган. Я тепер красуня. Дякую. Чи можна я візьму це для гри? Леді Баг, вам давно час до косметолога. Сподіваюся, я отримаю маму бот року. Еммі, що відбувається? Еммі, чого це ти кричиш? Леді Баг тепер просто леді. Косметика – це не іграшка. О, як я раніше цього не помічала. Пошук рішень. Знайдено. Ми миттю позбавимо тебе прищів. Так, а що ти робиш? Зараз дізнаєшся. Приємно. Відчуваю, як шкіра починає дихати. Не дихай, я все приберу. Вже значно краще. Доведеться вдатися до лазерів. Оу, трохи пече, але воно й не дивно, адже я тепер просто вогонь. То як вам? Гарно? О, такої. Дякую, Меган. Мамо, ти просто чарівниця. Зачекай, дитино. На твоєму обличчі виявлено загрозу. Хіба в людей три брови? Здається, я збагнула. Третя зайва. Еммі, у мене є гаджет для розділення твоїх брів. Не бійся, нас збирали на сусідніх заводах. Ми як кузени. А це точно не боляче. Ой, леле. Не бійся, тут лише 316 волосків. Готово. Дякую. Ще зарано дякувати. Ми тільки розпочали перевтілення. Ось так. Такі вії треба виділити. Впевнена, що тобі личитиме. Головне не поспішати, бо тоді доведеться все переробляти. Вподобайку, якщо кліпну. Контраст кольорів створить ефект глибини. Вже інша річ. То як вам? Ти лише поглянь. Ова, це що, я? Не можу повірити. Еммі, що з тобою? В тебе сіла батарея чи то в тебе вірус? Ха, це ж пранк. Ти що, дійсно повірила в це? Ні, я просто тебе перевіряла. Ого, Меган, не ображайся. Я пожартувала. Скажи, а в мене буде такий самий бант? Дай, ну, поносити. Навіщо він тобі? Еммі, припини. Ти мене зараз задушиш. Нестача кисню. Стривай, твоє верхнє. Хочеш бант, то зробимо тобі бант. Ура! Щоб зробити таку ж прикрасу, як у мене, знадобляться ножиці, стрічки та термоклей. Підганяємо розміри стрічок і з'єднуємо їх між собою. Трум-трік. Тримай, Еммі. Нагороджую тебе орденом за терпіння. Дякую, матусю! Це ще не все. Не знала, що діти здіймають такий гармидер. Що? Венздей? Еммі замало мене надіслати до кошика зайвий файл. Вже значно краще. Міні-Меган замінить навіть справжню Венздей. Що? Еммі, не очікувала від тебе такого несмаку. Ну, ми вивчимо кращий танець. Повторюй за мною. Зворотні ножиці та кивок. Здається, ти просто схоплюєш на люту. Тепер ранковий душ.
розвернулися і ніжку вгору. Повторимо. Помилка. Танець неможливий. Я знайшла руку матусі. Тепер ти знову зможеш танцювати. Ось так. З тебе буде чудовий механік. В мене найкраща мама у світі. І я пишаюся цим. Ну, ми поглянемо. Скільки би я їх не вичісувала, колір не змінюється. Так не годиться. Пошук рішення завершено. Приступити до виконання. Треба знайти волосся. А ось і відповідна кандидатура. Ти ж не відмовиш роботу одинаку. Сканування завершено. Стелс-режим. Мене не зупинити. То що, підрівняємо кінчики? Еммі, в мене є для тебе подарунок. Нашу схожість збільшено до 60%. Дякую, мамо. Тепер я просто майже викопана ти. Зарядка майже завершена. Мамо, поглянь, що я намалювала. Дай-но погляну. Гарна композиція. Об'єкт не знайдено. Створити профайл «Моя сім'я». Треба знайти батька для Еммі. Мамо, ти повернеш мені малюнок? Я не домалювала. А вже ж, можеш домальовувати. Що? Це мій чоловік, пан Кьорхер. Ти ж хотіла намалювати батька. Тепер ти знаєш, хто це? Якщо мій тато пилосос, то я що тоді, щітка? Ого, у мами стільки нагород, отакої. Їй навіть дісталася усмішка року. От би й у мене були такі зуби. Може, мати може мені з цим допомогти? Так, Люба, я з приводу зубів. Ані слова більше. Тільки не питай, звідки це в мене. Ну, ми поглянемо. Тут має знайтись щось і для тебе. Ні, це все не те. Здається, знаю. Якщо не я, тоді тільки доктор Вілсон. Я вас познайомлю. Не варто, я боюся дантистів. Еммі, опір марний. Ні, я хочу залишитися. Я вже передумала. Гаразд, твоє верхнє. Ходімо за мною. Почнімо з чищення. О, працює! А це можна пити? Ні, мала, випльовуй. Я не готова. Леле! Ввімкнути протокол терпіння. Заводських налаштувань щось уже й не вистачає. Переходимо до відбілювання. Це спеціальні смужки. Остання розробка. Готово. Покажи на зуби. Чудово. Тепер клеїмо мембрану. Не кусайся. Додамо ще одну зверху. Нехай поки вберуться. То й усе, можна знімати. Все спрацювало найкращим чином. Ова! Більше моєю усмішкою нікого не налякаєш. Гадаю, вона оцінить мій талант. Ходімо, Еммі, я дещо покажу. Кидай фрукти. Ціль захоплено. Режим блендер. О, такої. Треба все зловити, бо ще прибирати доведеться. Мамо, то ми будемо робити мус? О, це ж ідеально. Можна мені? Ти що? Це небезпечно. От і чому всі веселощі дістаються їй? Навіть я почала з тренувального меча, але його давно немає. Тому виготовимо тобі новий. Бо ми ж не хочемо, щоб ти поранилася. Для початку виріжемо заготовку з фоамірану. Розкреслюємо контури клинка та вирізаємо всі запчастини. Нам знадобиться клинок, рукоятка та гарда, щоб зберегти пальці. Тепер можна поєднати всі деталі термоклеєм. Для надійності нам потрібно зробити все в два шари. Зміцнюємо лезо додатковою смужкою картону та заклеюємо його. Отакої? Вийшов кращим за мій. Тримай, Еммі. Дякую, мамо. Ха, тепер я дивожінка. Стережіться, лиходії. Я вас на салат поріжу. Ой, мамо, пильнуй. Еммі? Я ж казала, що це небезпечно. Та я не думала, що для мене. Мамо, я виграла 2 квитки в кіно. Чи ти підеш зі мною? Гаразд, але я не розумію, що там переглядати. Особливо, якщо грається нікчема. В мене від неї просто плати підгорають. Мамо, то ми йдемо? Ой, вона що, заглючила? Я знаю, що її підбадьорить. Поглянь, мамо! Та ти справжня зірка! Все для тебе! Оце я розумію, кіно. Хутчі ж, ходімо, бо спізнимося на сеанс. Поспішай! Агоу! Ну ж, забирайся звідси, Барбі! Та я тебе на переробку пластику здам. Хоч граєш ти, наче дерево. Мамо, ходімо, воно того не варте. Навіть не смій потрапляти мені на очі, бо я тобі таке влаштую, що тебе Кен не впізнає. Отакої, сьогодні особливий день. Я навчу тебе стріляти очима. Дуже корисна навичка для дівчинки. Тільки нумо спершу тебе зарядимо. Вставай. Ого, скільки енергії! Мені здається, достатньо. Я готова спробувати. Ну, я розпочну. Ціль вражено. Тепер ти. О, я теж так хочу.
що таке? Ну ж, бо крихітко. Здається, тобі бракує мотивації. А що, як замість мішені будуть хуліганки? Чи ти не хотіла би провчити цих пихатих нечем? Бачу, ти аж зайнялася. Прибережи це для них. Тепер моя черга вам дошкуляти. Ого, це було сильно. Здається, учень перевершив учителя. Ова, чудова робота, Еммі. Мамо, усмішку для сімейної світлини. Навіщо ти це робиш? Здається, люди отримують насолоду від цього. Гаразд, не позбавлятимемо дитину радощів. Я зніму нас. Здаватиметься, що я підморгую. Зовсім як люди. Добре хоч, що в мене все синхронізовано. Тримай, мала. Це викличе в тебе виділення гормонів щастя. Ова, дякую, мамо. Ми такі гарні. Знаєш, у мене теж був альбом спогадів. На той випадок, якщо мені зітруть пам'ять. Це твої бабуся з дідусем. Ти жартуєш? Це не прописано в моїй програмі. Я створена для того, щоб зберігати лад. А тут моя перша робота. Гонки в іграх такі нудні. Жах! Ма, чи ми зможемо покататися справжньою машиною? Ти ще замала для керування. Маю кращу ідею. Зачекай. Дзинь-дзинь. А ось і твій новий транспорт. Який крутезний. Мені дуже подобається. Кортить покататися на ньому. Навряд чи це складніше за відеогру. Врум-врум. Я вершник без голови. Всі геть з дороги. Старт. Сподіваюся, вона пристебнулася. Так, від старої мене не залишилося жодного сліду. То який вам образ подобається найбільше? Бо танки чи робота-ляльки? Перед скануванням нахили голову. Спробуй. О, ні. Спрацювала сигналізація. Щось не так. Хочеш іди за мною. Здається, на нашій території порушники. О, такої. Новий ув'язнений. Не хвилюйся. Я дам цьому раду. Ця робота для офіцерки Меган. Чи ви нафарбувалися? Так, дякую. У тебе дуже затишно. О, я вийду з ними. Гаразд, ви вільні. Гарного дня, Меган. Дякую, бувай. Агов, а ти куди зібралася? Тобі ж місце за ґратами. Та чому? Такі правила. Б'юті-в'язниця – то рай для русалок і покарання для ботанок. Чи тобі все зрозуміло? Звикай. Активувати майстер-замок. Тобі не втекти. Та що сьогодні за день такий? Чого це мені так не щастить? О, так! Що це? Що ж, якщо я потрапила до в'язниці, саме час зробити татуювання. Сподіваюся, воно тимчасове, як і моє перебування тут. Тепер скористаємося машинкою. Я в 100 разів гарніша, але все ще не русалка. Пазли – це чудовий спосіб провести час. А де куточок? Знайшла. А цього я раніше не бачила. Схоже на піратський скарб. Тук-тук, чи є хто? Ова, я знайшла скарб. Де золото? Тут тільки б'юті-гаджети. Для тебе це і є золото. Це ж ключ до волі. Дякую, Себастьяне. Що це в тебе? Ну, ми поглянемо. Я збагнула. Це ж план, як стати русалкою. Я знаю, з чого почати. А вона розумна ні в року. Та що ж, час лялиці перетворитися на метелика. А де Меган? У декого розрядився акумулятор? На чому я зупинилася? Спершу я позбудуся прищів. У русалок же завжди зволожена шкіра. А тепер змиємо з себе ботанство. Що, в рекламі не брехали? Вийшло 99% прищів. А, оце ти мене налякав. Адже ти можеш все замаскувати. А вже ж, у скринці щось таки знайдеться. Ти мав рацію, Себастьяне. Ха-ха. Обожнюю боді-арт. Сподіваюся, все спрацює. Ось тепер готово. Час спробувати. Вдалося? Крутезно. Така красуня. Через ці залізяки я й слово вимовити це не годна. Ну ж бо вилазьте. А, допоможіть. Що ж, який мій наступний крок? Ага, Меган все ще заряджається. Це мій шанс. Не можна його прогавити. Гадаю, я хакну цю систему. Ой, здається, сервер впав. Треба все виправити. Друзі, привіт! Чи ви зможете мені допомогти? Будь ласочка, напишіть, де запчастини від замку. В іншому разі Меган ніколи мене не випустить. Я дуже на вас розраховую. Дякую! О, хі-хі! Що? Такий сон зіпсували?
Гаразд, час до їжі. Ботанко! Меган, аби тільки минулося. Їсти подано. Смачного! Грати заважають. Ой, це складний випадок. У, ці суші розвалюються. Хоча маю ідею. Смузі з водоростей та капусти хоча б можна сфотографувати в Інстаграм. Гадаю, достатньо. Тепер пуск. Блендер вирішив влаштувати мені родео. Готово. В мене виникла геніальна ідея. Натуральні патчі. Заливаємо сік у форму. Охолоджуємо морозним диханням. Як освіжає. Та я просто саб-зіро. А тепер випробуємо їх. Оп, які ж вони приємні. Ой, час знімати. Оце полегшення. Ова, я така чарівна. Себастьяне, як тобі ці зміни? Чудовий смак, ти просто розцвіла. Та тобі начхати. Щось змінилося? Все, відчепіться від мене. Мені надійшла моя нова сумочка. Кортить її відкрити. Шкода, в мене немає ножиць. Ого, вона така сама, як у рекламі. Там ще є щось усередині? Ого, та це ж другий скарб за день. Може там перли? Аго, допоможи мені змитися звідси. Може сумочці теж спершу варто змитися? Зараз ми про це дізнаємось. Буль! О, здається, відкрилася. Так-так, та тут була русалка. Ого, скільки в ній води. Здається, тут є ще дещо. Ова, оце так гребінець, як у справжній русалки. Хочу спробувати. Оце так. Себастьяне, то як тобі моя зачіска? Гадаю, тіара матиме на тобі просто розкішний вигляд. То ти дійсно так вважаєш? Дякую, ти найкращий. Навіщо тобі це? Як? Аби співати. Один-нуль, один-один. Код активовано. Перехід у режим очікування. Що я бачу? Та це ж ключ від моєї камери. Я просто мушу його добути. Доведеться розтягнутись. Мої руки спагетті дістануть куди завгодно. Так, оце моя школа. Покажи їм. Ну ж, бо я майже дістала. Зовсім трішки не вистачає. Я вже майже біля мети. Ось ти й попався. Ух, ледве дісталася. Ще й мамі мене відривала від справ. Зате тепер я втечу. Більше ключ мені не знадобиться. Ні! Агоу, допоможіть, хто-небудь! Пшик-пшик, Себастьяне? Пшик-пшик, як ти сюди заліз? Іди, ну, до мене. Ти зіпсував мій балдахін. Наступного разу підеш на палички. Я намагався його полагодити. А що, якщо його трохи поправити, то може вийти дещо цікавеньке? Спершу приберемо зайве. Додамо трохи прикрас. Чудово, тепер зв'яжемо їх, те, що треба. Що ще люблять русалки? Перли та мушлі. Ова, має розкішний вигляд. Трум-трік, а мені личить відкритий верх. Ха, на рукавники, щоб не потонути в майбутніх фанатах. Меган, скажи, та хіба я не русалка? Ну, ми порівняємо з фотороботом. Поглянемо. Вочевидь, що ні. Стривай! Відпусти мене! Себастьяне, що це? Тебе не випустять без хвоста. Збагнула? Гаразд. Тоді я знаю, що вдіяти. Я бачила дещо в скринці. А ось і мій хвостик. Кожна русалка знає. H2O. Просто додай води. Вдалося. Тепер я точно виберусь на волю. Погляньте, я можу плескати і руками, і хвостом. Приголомшливо. Чи ти бачив мій хвіст? Чудово. Залишилося перевірити його в ділі. Я готова. Тоді затамуй подих. Повне занурення. Ова, лови хвилю, Себастьяне. Спіймав. Це наче в невагомості. Спіймала тебе? Не відпливай далеко. У нас що, потоп? Напевно, знову сток забився. Я лечу! Не дякуй. Аго, що це було? Себастьяне, це все через тебе! О, ні! Моє серденько! На допомогу!
Що це за волання? Ну, перевірю. Здається, купилася. О, мені зле! Вона навіть не здогадується. Ой, як кепсько. Гаразд, я тобі допоможу. Ну, поглянемо, що в мене в аптеці. Це не допоможе. Мій акторський талант мене врятував. Тільки тихо. Ага, їй ніколи мене не наздогнати. Знайшла найкращі ліки. Тільки не це. Я здорова. Тут я в безпеці. Пам'ятай, у мене є ліки від будь-якої хвороби. У русалок є луска. А в мене диплом з арт-макіяжу. Не найкраща маска для пограбування. Зате який гарний трафарет. Інша річ. Далеко не кожна русалка змогла би так само. Себастьяне, маєш приголомшливий вигляд. Ну, ми поглянемо, що мені залишилося. Макіяж зробили. Зебра. Ось те, що мені потрібне. Втім, де їх взяти? Зметикувала. Сподіваюся, сьогодні мій щасливий день. Чому би не ризикнути? Аби лиш поталанило. Ну ж бо. Ура! Джекпот! А ось і виграш. А скільки це в доларах? Це ж цілий статок. Але я ні на що їх не проміняю. Без них мені просто не вибратися. Так точно буде видно. Тепер наведемо контури. Чудово! Розмальовуємо в морські тони. В моїх зябер буде особливий дизайн. То як вам? А тепер моє улюблене. Прикраси? Такі є лише в принцес. Трум-трік і мої зябра готові. Ха! От і хто тепер ботанка? Себастьяне, і не кажи, я сама себе не впізнаю. Будь ласочка, не треба. Агу, не бризкайтеся. Я всього-навсього прибиральник. Діти такі злостиві. От і куди я потрапив? О! Привіт! Прощавай! Випустіть мене! Тут є правило. Випускають лише русалок. Тож вибач. Гаразд. Гадаю, це можна влаштувати. Ой, чи цей хвіст мене не повнить? Перед таким русалом всі двері відчинено. Меган? Схоже, тут русал. Треба його випустити. То відчиниш? А вже ж, виходь. Дякую. Сподіваюся, не побачимось. Я також. Тривайте, а як щодо мене? В нього ж лише хвіст, а в мене все. Та він же вар'ят. Аго, випусти мене, благаю. Залишилися лише нігті, але тут немає салону. Є! Себастьяне, це що, наліпка штамп? Гадаю, він підійде. Дякую тобі. Цікаво, як буде? О, так, чи ти це бачив? Звісно, це ж я їх поставив. Ти найкращий. Не можу повірити, чи це дійсно я. Навіть не очікувала, що в'язниця мене так змінить. Тепер я справжня русалка. Ха, я виконала всі пункти. Меган, можеш підійти? Чого тобі? Що? Пам'ятаєш головне правило? Здається, цій русалці час на волю. Що я недостатня русалка? Гаразд, можеш іти. Стривай. Але він нікуди не йде. Ну, будь ласочка. Поглянь, у нього теж є хвостик. Я зараз просто пектиму раків від сорому. Обожнюю морських єдинорогів і мушлі. І він русалка? Збій у програмі. Перевантаження, перевантаження. Мех, ти чого? Така дивна. Краб, ботан, русалка, відчинити. Тепер ніхто мене не змиє в унітаз. Ова, це ж просто неймовірно. Та що ви? А ти хто такий? Це ти хто така? Тухла риба. Це ти мені сказав? Я тебе зливаю. Трум-трік. Ні. Отакої. Отакої? Ти така крута? Перезавантаження завершено. Оце так день. Мене прислали згори. Правила змінилися. Що це означає? Поверни негайно. Просто змирись. Тепер я тут головна. Я? Все. Годі. Готуйся до програшу. А це ще що таке? Схоже на міні-тунель. І судячи з усього, він для тарганів. Здається, я знаю, що вдіяти. Одна з нас повинна передути таргана супернику. Тоді на що ж ми чекаємо? Чи ти готова їсти жуків, Венсдей? Дивись, не вдавись. О, ні-ні-ні! У мене щось у зубах застрягло. Гаразд, тепер я запускаю. Вау!
Тепер нічия. А тарган все ж таки напрочуд смачний. А як тобі смакує, Меган? Ну, ми поглянемо, що буде в наступному раунді. Запуск! Так, а що для мене? Оу, гарно! Наповнені вони будуть ще гарнішими. Гадаю, тут вистачить коли, щоб заповнити всеньку піраміду. Я ж казала? О, ну я допоможу. Бо ще зіпсуєш все навмисно. Гірше за тебе вже не зроблю. А вийшло непогано. Так, я перша. Ніколи таку не куштувала. Не можна дати їй подолати мене. Навіть не сподівайся перемогти. Я зараз просто лусну. Тоді за твій програш. Смакота! Що, вже й здається, липонь? А я навіть не розігралася. Вчасно я встановила собі злив. Ага. То що, ще по келишку? Ха, оце в неї пика. Вона й не здогадується. Як їй це вдається? 7, 8, ще кілька келишків і останній я теж заберу. От як в неї стільки влізло? Цей раунд за мною. Ну, ми завершимо з цим. Здається, я знаю, що це за челендж. А вже ж, треба закрутити Орео в топінг. То це якийсь Орео керлінг? Ну, можна і так сказати. Дивися та вчися. Поглянемо, куди я влучила. Гострий соус? Могло бути і гірше. Гадаєш, я цього не з'їм? За виграшки. Хоч я й сподівалася на таргана. Тепер ти. Я вже згоріла би. Просто я не тюхтійка. Як гаряче. Гаразд, тепер я. То що там? Я хоча би поцілила? Що? Майонез? Це, вочевидь, не тягне на мішленівську зірку. Хоча текстура... Божевільна. Було смачно. Тепер я. Здається, я влучила? Чим це так пахне? Воно що, скисло? Ні, я пас. Здається, я знову перемогла. Що це? Так, Венздей, ти вибуваєш зі змагання. Бувай! І її місце посідає моя улюблена Барбі. Почнімо! Вважаєш себе крутезною? Та ти лише моя копія. Краще за тебе геть чисто у всьому. Це ми ще побачимо. Оу, освіжає. Мокра курка. А ось і конфеті для переможниці. Зарано радієш, Меган. Що? Ну ж бо кажи, це твої витівки. Стривай, здається, хазяйка повернулася. Барбі, звідки стільки пір'я? По тобі що, карнавал пройшовся? Іди на місце! Це була Меган! Вам, напевно, дуже нудно. Влаштуймо челендж. Я доведу тобі це раз і назавжди. Я найкраща! Сподіваюся, випаде бодай щось солодке. Ура! Іди до матусі. Ви станете справжньою окрасою моєї перемоги. Ось так. У мене й метаболізм кращий. Збагнула? У мене його взагалі немає. Побачимо, що колесо має для мене. Тільки не це. Це ж несправедливо. Та дарма. Я й не з таким давала собі ради. Що? Ще один рецепт для англійської кухні. Бон апеті. Спіймала облизня Барбі. А ось я точно все з'їм. Мене зараз знудить. Ну, може, наступний раунд. Нова начинка? Це мені до снаги. Ківі з вершками – просто краса. Якщо всі конкурси на поїдання тортів, то в тебе жодних шансів. Не смію мені сумніватися. Я готова до всього. Це що, полуничка? Та що ж це за день такий? Гірчиця то й гірчиця. Смакота. А як корисно, годі й казати. До роботи. Ух, а тут спекотно. Ти божевільна, ти ж згориш. Ти просто зазаздриш. Що би ще зметикувати? Знаю, збитих вершків забагато не буває. Так чарівно. А тепер, ну, ми побачимо, хто з вас двох спритніший. У тебе немає шансів. Леле, оце страшно. Що? Ха-ха! Бачила би ти себе!
Смійся, поки можеш. Побачимо, чи буде тобі смішно трохи згодом. RX. Запит на підключення. Успіх. Ну, реванш. Гаразд, провчу тебе ще раз. Що відбувається? Агов, я ж натискаю. Непогано, чи не так? Ти все підлаштувала. Я буду скаржитися. Ну, вже після наступного раунду. Так, це не завадило би запити. А де моя банка? Отакої. Сподіваюся, мені пощастить. Ну, будь ласка. Дякую, я виберу сама. Чудовий розмір. Так можна було? Не варто відставати. А це буде навіть кумедно. Де ж ти починаєшся? Знайшла. Треба встигнути раніше за Меган. Ковток насолоди. Скільки там ще літрів? Ух, вона що, майже допила? Ну ж бо, Барбі! Це було пречудово. Роботи за екологію. Це що, ще й бляшанку їсти? Процес майже завершено. Трум-трік. Ще й сувенір на честь перемоги. Перемагати треба зі смаком. Що це? Рятуйся, хто може! Ти хоча б розумієш, що коїться? То тут такий хороший хом'ячок? Це Хемсі. Ой, руки в маслі. Поглянь, Меган! Монстр! Він нас зараз зжере! Який він моторошний! Я з ним розберусь. Тільки спершу треба взяти розгін. Такого вистачить. Вмивай личко. Незабаром воно висітиме в мене над каміном. Ні, ти що? Візьми це. Ми просто відвернемо його увагу. Пограємо в Angry Birds. Заряджаю. Цілюсь. Вогонь. Отримуй, гризуне. На тебе тут ніхто не чекає. Ура! Нам вдалося! Не сподобалося відео? Тоді став лайк, напиши нам коментар і обов'язково тисни на дзвіночок, друже. Трум-трум-трік тебе обожнює!